А зараз ми будемо говорити про астрологію. Павло Глоба до нас сьогодні не прийшов, і слава Богу, ми його навіть не запрошували, тому що в нас справжній професіонал своєї справи, майстер, астролог Ріната Раєвська. Ну добрий і одразу ранок. Хочеться так розбігаючись. Ну, по-перше, доброго ранку. Доброго утра. І одразу хочеться запитати, ось астрологія – це все ж таки наука, так, яка звертається до більше точних моментів обчислювання, так, аналізу, чи вона більше до містичного тяжі? Тому що ну багато є різних, звичайно, напрямків, так, і стереотипів, відповідно, також. Безусловно, астрологія – це прикладна наука. Вона основується на знаннях астрономії і математики. Це простий математический просчет. Вот и всего лишь навсего. То есть говорить о каких-то эзотерических, о каких-то там оккультных сверхзнаний. Дуже модно, між іншим, зараз. Ну, багато, ось, знаєте, подібно там звертаються до езотерики, там ось до таких моментів навіть потойбічних. Ну, дещо навіть, мені здається, страшні речі. Для мене это абсолютно чуждо, потому что когда к науке прикладной добавляют какую-то философию, какую-то там культуру восточную, это уже не то. Потому что вот я приверженец классической астрологии. Я этого не понимаю. Одно дело – это прогнозирование будущего, а совсем другое дело, когда какие-то практики к этому добавляются. Скажите, а взагалі, вы сказали, что вы классичному напрямку дотримуетесь, а какие еще, ну, окрім классичного? Есть ведическая астрология и классическая. А вони чем різняться? Вот как раз ведическая астрология – это да. Есть вот та вот эзотерика, которую вкладывают. Тобто, фактично, зараз можно там заспокоить багатьох там и наших и релігійних глядачів, що там, наприклад, з християнством традиційним, традиційна астрологія, вона не суперечить і не ворогує, так? Тому що там, можливо, там хтось зараз поливає там святою водою екрани там і так далі, говорить, зараз підуть карти Таро, там якісь лапки мишей і так далі. Ну, ви, звичайно, вибачте, але треба ці стереотипи. Ні, це абсолютно ніяк не взаємозв'язано, і це не противоречить релігії, тому що, якщо, от навіть сам Господь, якщо дав нам можливість от таким путем узнати будущее, что-то спрогнозировать, помочь самим себе, то почему бы и нет? Скажите, а вот взагалі в Украине у нас яке ставлення до цього напрямку? 50 на 50. Mm-hmm. Больше скептическое, потому что много людей сталкиваются с шарлатанами. Mm-hmm. И когда ко мне кто-то обращается, они бывают, вот женщина говорит, я обращалась уже к двум, к трем астрологам, мне такого наговорили, что я там буду вдова, еще в позапрошлом mm-hmm. году должна была быть. Вот, и говорю, вот что сделать? Я говорю, вы понимаете, на астрологию пенять нельзя. Виноват тот, кто подает ее не так. Вот шарлатан. Mm-hmm. Вот из-за этого. Як знайти якісно астролога. Я розумію, так, перед нами по-перше. Якщо, наприклад, я хочу собі обрати. От, наприклад, як мені обрати дійсно якісного професіонала? Ну, прежде всего, що зробила я? Яке рішення предприняла я по цьому поводу? Я дала можливість, я являюсь автором експрес-просчета, который позволяет за 5-10 минут ответить огромному потоку людей на вопрос. Абсолютно бесплатно. Вот, например, вы задаете мне вопрос, там, и неважно какой, по работе, подписывать ли мне контракт, выходить ли мне там завтра на смену, или что-то со мной случится, или даже вот что-то личное. Я отвечаю бесплатно. Человек познакомился с моей услугой и дальше уже заказывает. Mm-hmm. То есть вы можете сначала ознакомиться с тем, вот вообще с продуктом моей деятельности. Угу. З іншого боку, ось цікавий одразу такий практичний момент. Так, ну, принаймні, з загально таких відомих речей. Ось перед вами сидять рак та лев. І часто ось цей червоний рак тут своїми клешнями так розмахує. Ну, взагалі, нормально співпрацювати ось, наприклад, таким знаком? У вас хороша совмістимість. Ви два дуже маскулінних чоловіка. Це до наших продюсерів. Давай. Вы мужчины с серьезным началом, мужским. Вам сработаться легко. Вы можете понимать друг друга как интуитивно, с полувзгляда, с полуслова. И вы знаете, к чему вы идете и зачем вы это делаете. Вы знаете, зачем вы просыпаетесь с утра и выходите на работу. Вот в этом вы друг другу просто понятны. Слухайте, а можливо, трошки так масштабніше щодо, наприклад, взагалі нашої студії, нашої програми, що це може бути з нею відбуватися? Прогноз еще не строила. Мне нужна дата, время и даже место рождения, основание этой студии. И тогда я смогу сделать просчет на обозримое и не только будущее. Ну, тобто, фактично, можна говорити про те, що астрологія може давати досить конкретні та чіткі відповіді. Ось, як ви говорили, ну так, неприємні речі, там, шарлатани, які там
говорять, там, ледь там, що людина може втратити життя, здоров'я, там, ну, якісь деталі можна, в принципі, також вираховувати завдяки небесним світилам? Так, звісно, можна. Астрологія нам для того і дана, щоб я змогла построїти собі прогноз і розуміти, що мене чекає, і підкоректувати своє майбутнє. Тобто, вистроїти от таким образом, мало того, що я увижу, що со мною буде, так ще є один із інструментів, як обійти ситуацію. Тобто, я можу бачити кілька варіантів ісходу подій, і от як мене устраивает, так свою судьбу і підкраювати. Тобто, це все можна обійти. От то, що да, ви говорите про шарлатанів. І все-таки, вони говорять незамысловато, дуже общими словами. Ну, от я, наприклад, коли говорю, я от в такому-то місяці, в такому-то году, от це, от це і от це. Обійти ви можете от таким і от таким путем. Да, тобто, це сразу чувствується, це видно по тому, як чоловік говорить, що він говорить. Мені, от, наприклад, відлічить 2 хвилини. Скажіть, а от у своєму житті ви застосовуєте взагалі цю практику? Ви хочете побачити, що там буде, дізнатися? Практично ежедневно. Я, мабуть, з цього і почала займатися астрологією, що мені було цікаво, що буде зі мною далі. І використовую, якщо мені потрібно кудись поїхати, якщо мені потрібно вийти в ефір, якщо там... Перед нашим. Да, да, смотрела, сьогодні дуже хороший день, дуже багато благоприємних аспектацій, тому я думаю, що... У нас сьогодні збори після ефіру. Треба там нагадати, буде що сьогодні це дуже хороший день, гарний хай день. Там нічого такого, щоб не наробили, бо пані Ренату приведемо, і вона вам зробить. Ну, між іншим, також, знову ж таки, мені цікаво про такі загально уявні та прийняті речі запитати. Ось як ви ставитесь до таких гороскопів класичних? Знаєте, в нас люблять і на програмах, на інших каналах, чи в журналах, там ось гороскопи, щодня. Так? І щоденно, взагалі, чи це адекватно людство та людей ділити там на 12 груп, 12 знаків та символів чогось у цих знаків має саме ось це відбутися. Як ви до цього взагалі, ставитесь, як бачите? Це працює? Это даже не две взаимозаменяемые вещи. Это вот два разных вопроса. Знак зодиака – это говорит о психологическом портрете личности, о типе темперамента, но не более того. Говорить, что я смогу спрогнозировать, зная просто ваш знак зодиака, что с вами будет дальше, или там сегодняшний день, но это невозможно. Гороскоп должен быть индивидуальный. Я должна знать место вашего рождения, время. То есть даже я иногда этим занимаюсь, потому что ну так нужно. Это общепринятое мнение. Вот я что-то хорошее сегодня услышал, ну, возможно, это сработает, возможно, это не сработает. Ну, по крайней мере, у меня есть какой-то настрой. Это просто как-то больше такой, наверное, психологический подтон, что ли, на целый день. Но говорить о том, что вот, смотрите, вот, например, люди разных социальных слоев, люди живут в разных условиях. Если, например, раки должны сегодня пойти на свидание, ну, не факт, что вы пойдете, у вас может быть работа. Вот, ну... А у вас так було, коли, можливо, навіть більше того, перед якимось важливим рішенням в вашому житті, коли ви самі хотіли, наприклад, прийняти якусь роботу, так, чи якусь пропозицію, і ви тяжіли до цього, але при цьому ви вираховували, що краще цього не робити, і ви відмовлялися. Чи було у вас таке? Таке було, і було це неоднократно, тому що благоприятних днів, к сожалению, менше гораздо, ніж... Навіть так? Так. Да. Да, негатива, к сожалению, больше. Но я думаю, что в следующем году будет немножко лучше. Я строила общий прогноз на год. Вот, ну, тяжеловато. А вообще я все отменяла и пыталась отложить на другой день. Пыталась как-то договориться, ну, чтобы... потому что очень важно, когда ты начинаешь, что ты делаешь в этот день. Звезды, они все-таки помогают. Они как-то дают... Они энергетически подпитывают человека. А вы загальный прогноз робили, например, для Украины, для цілої країни, можливо, потому что это теж цікавить, враховуючи також, які події відбуваються, історичні, буремні. Да, гороскоп може бути не тільки індивідуальний на чоловіка, но і в пределах країни, государства, города делала. Ви знаєте, в принципі, не все так плохо. Оце формулювання. Дає надію на майбутнє, на краще. Так, мені, слухайте, ми отак поговорили, що можна побачити дійсно певне таке майбутнє, дізнатися, що там зробити, що не робити. Як цьому навчитися? Чи можна самому взагалі стати? Так, можливо, годи упорних тренувань. Взагалі, а де цьому навчаються, чи є там певні школи? Ти як сказали, наче школа магії. Ну, магія, Хогвартс. Школ таких много. Я решила заниматься самообразованием. Я со студенческих лет самообразовываюсь и занимаюсь астрологией 6 лет. Я училась, постепенно работала. Сначала на себе, на своих близких эксперимент ставила разного рода. Да, а потом уже вышла в люди. А где вы навчались? Яка у вас освіта, що ви ось паралельно? Я психолог, заканчивала академию МВД. Ну, воно таке спорідненне.
Да? Ну, я астролог, я астропсихолог, мало того, что я могу что-то спрогнозировать, так еще и не брошу человека потом с проблемой, если он что-то о себе узнает, потому что люди бывают мнительные. Еще и как психолог могу пообщаться, открыть какие-то перспективы, границы, которых человек не видит. Скажите, а взагалі, от останнім часом люди зазвичай з якими проблемами звертаються до вас? Личная жизнь. Це особисте життя? Да, личная жизнь. Всех женщин на свете интересует, когда я выйду замуж. А вот те, которые замужем, они говорят, я с ним разойдусь, а может быть, я еще потом выйду замуж. То есть вот самое такое. И, конечно, тема зачатия, деторождения женщин вот уже интересует. Слухайте, а взагалі, наскільки ось правильно абсолютно завжди звертатися до астрології? Я маю на увазі, знаєте, коли здається, що в нас все одно в нашого серця є якісь бажання, так? Але люди хочуть часто, можливо, свої якісь вчинки, свою діяльність, свою роботу, своє особисте життя перенести на зірки. Я не хочу, знову ж таки, вас образити, але при цьому наскільки важливо не втрачати і власне керування своєю долею. Я вам отвечу так. Очень важно, какой настрой к астрологии и какой настрой на свое будущее. Если я буду мнительна, я просто узнаю что-то плохое, лягу, и наверное, даже из дома не буду выходить от испуга. То есть нужно понимать, что я владею информацией для того, чтобы ее можно было просто как-то подкорректировать и как-то изменить свою жизнь. А по поводу, как не потерять себя, интуитивно можно идти. И если человек находится в своем русле, он туда так или иначе идет. Вот он чувствует, я на своем месте, я не на своем месте. И вот если какая-то проблема, человек, вот бывает такой, вот мужчины, женщины ко мне обращаются, я чувствую, что я живу не своей жизнью, я не на месте. И вот тогда я уже подбираюсь. Когда все хорошо, ну, так особо-то и не обращаются. Но, вы знаете, каждый имеет право, наверное, на ошибку. На то мы и люди, что мы все не без греха. Нужно уровень ответственности, вот воспитывать в себе это очень важно. И особенно важно, как вообще можно жить, не зная своего будущего? Нужно планировать, нужно делать какие-то подвиги, идти вперед. И когда не знаешь, что будет, ты не знаешь, на что ты способен. Скажите, а взагалі, як у вас, от, наприклад, чи є певне відчуття відповідальності за долю людини і що ви їй кажете? Да, ответственность есть, безусловно, потому что и люди, когда приходят с большими проблемами, например, если какая-то болезнь, он говорит, я не могу решиться на операцию, Рената, помогите мне, что мне делать? И я понимаю, что я мнительный человек, все-таки я это пропускаю через себя, и для меня проблема каждого, она мне не чужая, и я сижу, я переживаю. Бывало такое, в 2, в 3 часа ночи мне звонили, я поднимаю трубку и все равно продолжаю работать, потому что я понимаю, насколько это важно. Для меня каждый человек — это как я. Вот я сразу думаю, вот если бы у меня была такая проблема, да, вот, ну, кто бы помог? И на фоне этого я понимаю, что я должна. Вместе я поддерживаю, мне уже просто так звонят, просто за советом, а как делать, что быть, что завтра. Живем вместе. Ні для кого не секрет, що багато і бізнесменів, успішних людей, і політиків, керівників навіть партій, політичних сил та держав, і міністри, і прем'єр-міністри, депутати, можна перелічувати, мають особистих астрологів чи навіть команду. Чи звертаються до вас, можливо, ви також допомагаєте певним політичним силам, чи олігархам, чи сильним світу цього? Олігархам ні, допомагаю політикам. Це два відомих чоловіка, я називати по своїй професіональній этики не буду, кто это. У нас настолько конструктивное, настолько оплодотворное сотрудничество, так все легко и приятно. Да, советуются идти, не идти, говорить, не говорить, что делать, как, что меня ждет завтра. Вот их всех интересует, что будет завтра. Ну и, конечно, финансовые вопросы. А за чого боку бувало у вас, знаете, якісь нарікання? Ось кажуть, ось, вы мене там туди відправили, туди послали. Що мені тепер робити? Як так можна? Буває таке, буває. Причому це буває тоді, коли чоловік сам не готовий взагалі сприймати інформацію. От я щось советую, а я це все не вижу не так абсолютно. Ну, говорю, от вам ваш муж, там, наприклад, вам муж там зміняє. Говорить, ні, це все не так, це вам зміняє. Говорю, а ну хорошо. Таке буває. З іншого боку, наскільки часто сьогодні українці звертаються? Вони під час певних глобальних звершень та зрушень свого життя, чи в принципі на такому побутовому рівні також все частіше та частіше? Я вам скажу так, чим більше я даю, тим більше вони беруть. Важный вопрос, неважный. На всякий случай, они уже привыкли, я должна посоветоваться. Я должна знать. Поэтому вопросы, ну, бывают даже, вот, честно, до абсурда доходят. Вот настолько люди уже привыкли получать информацию. А можливо, якийсь прогноз для наших глядачів?
ну, наприклад, на сьогодні. Ранок все ж таки. Сьогодні дуже хороша аспектація Нептуна з Ураном. Нептун заявляє о наших фантазіях, а Уран якраз от о наших діях. Тобто, в принципі, якщо щось ми сьогодні стартували, щось ми почали, якусь там, не знаю, там бізнес-встреча, наприклад, сьогодні произошла, або там, должна точніше произойти, або там контракт, с удовольствием подписывайте, делайте. Сьогодні, кстати, дуже хороший день для реєстрації брака. Один із немногих цим літом. І таке є. Ну, тут мені наші кмітливі дівчата підказали те, що наш телецентр «Олівець» відкрито було 30 грудня 1992 року. Тому для UA Суспільного, ми саме в цьому храмі телебачення перебуваємо нині. Можливо, також є певні такі поради, тим більше зараз такий процес становлення Національної суспільної телерадіокомпанії України. У вас молодые лица, очень красивые, перспективные. Я думаю, что все пойдет только вперед и вперед. Еще у вас будет много шансов все больше и больше заявлять о себе. Новое сотрудничество, партнерство, и вас ждет только успех. Я в этом уверена. Если что, я помогу. О, это уже приятно. Є допомога. Якщо... Мы від неї не відмовимось. Але на завершення хочемо також попросити вас побажання для наших телеглядачів взагалі, тому що ну, часто ось треба, щоб хтось так авторитетний, знаєте, зовні сказав з боку. Я, наверное, скажу то, что когда-то хотела в своей жизни услышать я. Если у вас есть какие-то желания, стремления, не подавляйте амбиции, никогда не терпите. Если что-то вам не нравится, боритесь, вставайте и делайте. Каждый человек обязан жить так, как он это... Мы живем один раз, поэтому... Вот сомневаетесь, лучше сделать и жалеть, чем не сделать и жалеть. Дійсно, гарна мотивація зранку почути таке. Це може призвести до якихось гарних, надзвичайно гарних результатів. Тож, у нас була Рената Раєвська, справжній фаховий астролог. Дякуємо, що до нас Спасибо. Завітали. В нас вже зовсім немає ефірного сьогодні часу, тому що вже 9-та за київським часом. А це означає, що, на жаль, але ненадовго нам треба з вами попрощатися, тому що вже вранці, завтра в нас буде п'ятниця. І знову для вас тут будуть Дмитро Анділахай. Та Ігор Мартиненко. А також з нами багато цікавого, корисного та дуже і дуже крутого. Тож, лишайтеся з нами і гарного дня вам всього. Гарного дня!